Як, пане Миколо, таку динаміку сприймати, якщо по першій позиції, першому зрізу, ну то так видається все на межі статистичної похибки, коливання динаміки. А щодо гіпотетичного другого туру, як вам видається, це достатній меседж від українців для того, щоб Володимир Зеленський почав сумніватися в необхідності каденції? Ну, я вважаю, що достатній, тому що тут виглядає який, тут, розумієте, парадокс. Ситуація полягає в тому, що це ті люди, які його підтримують, якби, перші позиції, або нейтрально ставляться, або позитивно ставляться, ну, голосували за нього, що він за 5 років зміни країну на краще. Тобто це один з ключових посилів, що я прийшов на один термін, я не буду чіплятися за владу і за 5 років зміну країну, тому що не буду брати старих політиків, там, корупційних і так далі, так далі. Тобто це радикально, радикальний злом навіть його прихильників. Що виявляється, що він говорить, ну, взагалі треба два терміни, а там ще конституцію треба змінити. Ну, я умовно кажу. Тобто виглядає, що він такий, як інший. От у цій спробі обґрунтувати потихеньку, то олігархи мішають, то ті мішають, то, ну, умовно кажучи, там, Порошенку більше Путін мішав, а значить проводити реформи, з корупцією боротися. А значить, якому він жму руку обнімає. Ну, заважав. А тут заважає олігархи. Оця віртуальна історія з олігархами і колишні політики, і так далі. Тому, мені здається... Віртуальна. Це ж відображається і в реальності. Олігархи контролюють його фракцію, не дають йому реалізовувати свої ініціативи. Ну, я розумію, але є реальні механізми, де як можна і по фракції активніше діяти. Ми знаємо, мовно кажучи, багато випадків, коли можна і мандати було забирати, і умовно кажучи, кадрові рішення приймати, коли конфлікт інтересу замаячив, і зрозуміло, що міністр виконує настанови якогось олігарха, то його звільнити достатньо швидко, маючи монобільшість. Тобто мені здається, що ця вся історія, звичайно, у нас з індексом довіри завжди ситуація не є показовою, тому що от коли мені кажуть про Разумкова, наприклад, мені це трошки смішно. Значить, що ви знаєте, що був період, коли Литвина, як голова Верховної Ради, була найбільша довіра. У Мороза, як голова Верховної Ради, була найбільша довіра в країні. Тобто довіра, це, ну, ви як голова Верховної Ради на фоні дебілів, я перепрошую, і ідіотів, і гвалтівників, які там сидять, і ви, коли головуєте і говорите нормальні речі, ви кажете, друзі, так давайте обговоримо закон. Не зразу будемо, а обговоримо закон. І далі. Ви виглядаєте адекватною людиною. Тобто це індекс адекватності. Але це не означає, що за вас будуть голосувати. Тому показники довіри, це не є показником, ну, якби, політичної дії. Це інтенція, умовно кажучи, да, а не потенція політична. Політична потенція – це от друга табличка. Друга табличка – симптоматична, що, умовно кажучи, лише там 20 чи 21% каже, що цей ще один термін треба. Я думаю, що звичайно, ну, команда Зеленського буде все робити, тому що я так розумію, що всі зрозуміли, що це неправильно на 5 років приходить, треба керувати 10 років, а може ще й більше, і шукають різні версії, як, значить, це обґрунтувати. Але ну, мені це приємно, як людині, де яка всіх політиків вчить відповідальності. Тобто, от, наприклад, чому я підтримую зняття депутатської недоторканності? Я скажу, що якщо ви пообіцяли, то вже виконуєте. То виконуєте. Якщо ви сказали, що на другий термін я не піду, все виконуйте. Зафіксували і не забувайте. Ігор Петренко, доктор політичних наук, долучається до нашої розмови. Ігоре, вечір добрий, раді вітати на четвертому. Вітаю вас навзаєм. Ну, от говоримо про свіжу соціологію, центр Разумкова, яку опублікував, і яка говорить про сприйняття українцями роботи президента Володимира Зеленського, про те, як вони оцінюють його гіпотетичний, поки що офіційно не підтверджений, намір піти на другий термін, про те, як в цілому вони оцінюють його роботу. Які ви бачите аспекти і нюанси в цій соціології? Чи можна якось передбачити стратегію свого позиціонування президента і дійсно його розуміння того, яке буде його політичне майбутнє найближчі 2-3 роки і опісля того? Це насправді цікаве таке опитування. Називається воно там індекс політичного крісла, да, чи політичне крісло. Вона відрізняється від всіх тих інших соціологій. Там дійсно вимірюється питання з приводу значить, емоційного розуміння, да, там, довіри, оцінки професійних якостей і так далі. Да, я ж не помиляюся, ми про центр Разумкова, да, сьогоднішнього питання. Так, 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 так.
Так, ось там різні відповідно ці от індекси, які її відповідно от визначає там рівень такого от сприйняття і професійних, і емоційних відповідно якостей президента. Якщо тут варто по це дивитися в динаміці. Якщо не помиляюся, попереднє подібне опитування воно проводилося в березні, ну і відповідно зараз. Якщо говорити про динаміку, то показники по більшості параметрів відповідно там покращуються. Що є ну позитивним моментом, очевидно, для Зеленського. Питання про другий термін, воно дійсно постійно буде актуалізуватися і поставати, оскільки є публічна заява Володимира Олександровича з приводу того, що він прийшов на другий термін і буде більше балотуватися. Ну, звичайно, що йому будуть завжди відповідно про це згадувати. Ну і там 48% відповідно визначають, що не підтримують такий підхід. Негативно а інші ставиться. Соціології, які попередньо значить, ставили теж питання. Там було більше навіть 50%, 52% там, ну і так далі. Але я думаю, що про це дуже зарано насправді говорити. Ну, оскільки зараз фактично половина терміна минулося від того, який визначений для Зеленського. Ну і як то кажуть, там вже курчат будемо рахувати тоді, коли будемо ближче виходити до виборів і розуміння. Я погоджуюся з паном Миколою з приводу того, що звичайно і оточення Володимира Зеленського та можливо він сам прийшли до усвідомлення, що не потрібен другий термін відповідно і будуть і схиляти відповідно його до цього. Ну але знову ж таки, як там буде, яке він ухвалить остаточне рішення? Ну зараз нам абсолютно відповідно складно говорити. Тут цікаві, знаєте, ще такі моменти, які варто звернути увагу. Це, по-перше, регіональні такі от оцінки президента, да? Тому що от виходить центр, захід і південь більш позитивні оцінки ставить президенту, а на сході у нього починає просідати. Ну це пов'язано з зміною його такої певної риторики, знаєте. Певні націоналістичні такі от речі, які в нього проходять. Вікова група також дуже цікава, тому що позитивні, якраз не мінусові, а позитивні там оцінки, оці от індекси, різниця між ними показують вікова група від 18, здається, до 29 років. Тобто молодь, вона більш відповідно його підтримує, і там якраз от позитивні ці оцінки дає. Тому от ці речі теж цікаво дивитися, оскільки бачите, якраз от молоде покоління. А з віком там ситуація відповідно погіршується. Ну так, це так здається логічно. А якщо говорити про регіональний розріз, дійсно цікаво, що регіон, який називав своїм базовим електорально Петро Порошенко, він довіряє більше Володимиру Зеленському. Хоча пам'ятаємо, як Петро Порошенко будував всю свою кампанію, що якщо не я, то Путін у особу в обличчі Володимира Зеленського. Ну і виходить, люди на заході нашої країни Порошенко не повірили. І Зеленському довіряють. Чи виправдає довіри, покажуть останні бачите, є така, два є роки така, каденції? Є така традиція в Україні, що абсолютна більшість, ну не абсолютна більшість, а ну, значна більшість президентів приходить на цю посаду як космополіти, але не стають українськими президентами. Закінчують націоналістами. Да, націоналістами, якщо так сказати. Тобто фактично у нас тільки з Януковичем не вийшла історія, хоча був період, коли він фактично став на позиції європейської інтеграції, пам'ятаєте? Значить, і тільки вже Микола якийсь Азару, да, і той момент, давайте згадаємо соціологію, той момент була достатньо висока підтримка Януковича і в Західній Центральній Україні. Просто сталося цей момент зрив, умовно кажучи, відбувся в бік, ну, на Вільнюсі і так далі, і так далі. Якщо брати, дивіться, ну, Кравчук так само, умовно кажучи, починав як лідер комуністів, бо Чорновіл був символом, значить, національної ідеї та далі. І під кінець у протистоянні Кучми він був націоналіст Бендерович чистий, умовно кажучи. Да? Значить, Кучма другий термін рятував нас від комуніста Семененка, так велася виборча кампанія і так далі. Ну, така сама історія. Порошенко ж так само не позиціонував себе на виборах як представник Західної України. Він позиціонував як людина, яка об'єднує країну, яка зупинить війну і так далі. За так далі. Да, і за нього голосувала велика кількість ходу. Тобто, все повторюється насправді. І я, ну, якби позитивно до цього ставлюся, тому що якщо риторику взяти останніх місяців, я думаю, що якраз і підняття, от то, що пан Ігор говорить, що показники покращилися по багатьох позиціях у Зеленського, ці показники пов'язані з його зміною акцентів по відношенню до Путіна, до Росії, до європейської інтеграції, до українських цінностей і так далі, і так далі. Тобто інша справа, що чи на практиці
ці акценти будуть підтверджені від його заяв. Але його виступи останні, от і на останній місяць, напередодні Дня Незалежності, вони фактично нагадують мені, значить, історія «Чемодан, вокзал, Росія», умовно кажучи, про яку говорять, да? Це приблизно як виступ Порошенка про німітою Росію. Да? От приблизно так в Росії це сприйнялося, заяви Зеленського, який сказав про те, що якщо ви не відчуєте себе громадянами, якщо ви цю країну не сприймаєте, то переїжджайте в інша країна і так далі. Тобто приблизно от в риториці вже трішечки залишається, так мити, щоб дійти до цієї справи, тому що давайте чесно скажемо, Порошенко ж теж, російськомовна сім'я, священник Московського патріархату і так далі, він же ж теж бендерівцем, націоналістом став в останні місяці перебування на посаді і так далі. Тому для мене, як для українця, те, що президенти стають патріотами, не будемо казати націоналістами, це добре. Але найбільше, що мене непокоїть, що вони ставали професіоналами. І тут є питання. Якщо ви не можете бути професійним, осягнути всі складнощі посади президента, вас мусять оточувати професіонали. Поки що я потужної професійної команди не бачу. Якщо я про всій повазі, звісно, якщо нас Мілованов самий розумний по відборі урядовців, то я тоді піднімаю руки, і так далі. Да. Не будемо згадувати проти ночі. Тому президенту, звичайно, професіоналізм, компетентність треба додавати, абсолютно очевидно. Патріотизму він додав, але без професіоналізму, політичної волі, що теж показує дослідження вольових характеристик, президентом України, якого поважає український народ, важко стати.